Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі. Мене трошки більше, ніж тиждень не було з повноцінними відео, довгими, на якісь певні теми. Знаєте, чесно кажучи, трошки втратив ту мотивацію, яка була декілька місяців тому, але це, в принципі, теж дало мені час на роздуми. Ну і після цих роздумів, знаєте, все ж таки я думаю, що важливо дати людям саме інструмент, як досягнути якогось успіху, чи просто зрозуміти певні процеси, які є в Канаді. Чим я займався, в принципі, весь час на своєму каналі, я давав вирішення певних проблем. І, на мою думку, це не є досить так правильно, і було б набагато краще дати людям розуміння певних моментів. Я для себе все це вкладаю в голові за допомогою одного методу. Якщо вам буде цікаво, то немає проблем, я розкажу. Це такий метод з психології. В нас його викладали в університеті. Чесно кажучи, до якогось певного часу я навіть не знав, що я ним користуюсь. Не знав, як він називається, вже забув навіть. Але недавно, як почав досліджувати, звідки воно йде, і, в принципі, як я до цього дійшов, то виявилось, що це метод, який мені викладачі дали на студіях в університеті. І, знаєте, я його трошки модифікував, щоб він був таким універсальним і корисним у повсякденному житті. Тому, якщо буде цікаво, то, будь ласка, пишіть коментарі, я розкажу трошки більше. Це дуже така об'ємна тема, але я постараюсь зробити це в одному відео. Якщо захочете продовження, буде продовження, немає проблем. Ця тема максимально для мене цікава. В принципі, знаєте, з самого маленького віку я так цікавився всім, що є навколо. Старався просто завхати свій ніс у кожну тему. З часом ця просто цікавість переросла у те, що я намагаюся розібратися у конкретній темі з конкретним питанням. І зараз я б хотів трошки розказати про систему, як, в принципі, виглядає ринок праці в Канаді, і які є можливості зараз, і які будуть можливості трошки пізніше. Якщо так говорити загалом, то, в принципі, різниці якоїсь такої колосальної немає з, скажімо, європейським ринком праці. Є такі моменти, на які варто звернути увагу і просто для себе зрозуміти, що той чи інший процес – це нормальна річ, у всіх це буде так. Можливо, будуть якісь там люди, які більш везучі, і в них це піде набагато легше і набагато краще. Але у більшості буде саме так, а не інакше. І зараз перейдемо до конкретики. І перший нюанс, про який я б хотів розповісти, це яка структура ринку праці в Канаді відносно професій. І на що ви можете претендувати зараз, на що зможете претендувати пізніше. Почнімо з самого низу. Це буде робота, яка найменш оплачувана, вона не є досить цікава. За неї не платять якось дуже-дуже багато. Це робота, коли у вас немає досвіду, або ж немає відповідних якихось ліцензій, взагалі якоїсь документації потрібної для роботи у вас немає, і ви не проходили жодних курсів, просто прийшли на роботу, вас всьому навчили, і ви починаєте працювати там, скажімо, тиждень-два навчання, так, чисто на поверхні, і все, і потім ви вже починаєте працювати. Це робота, наприклад, як, скажімо, прибирання, якась фізична робота на фабриках, там пакування і так далі. Ви, в принципі, розумієте, про що я говорю. Потім, після цього вже рівня, скажімо, самого такого легкого і найменш оплачуваного, йде робота, де потрібні якісь сертифікати про закінчення курсу. Зазвичай ці сертифікати можна отримати досить легко, і це не займає якось страшно багато часу. На даний момент в мене вже є 5 сертифікатів. Вони мені допомагають в моїй роботі на даний момент, і потім будуть потрібні для якоїсь кращої роботи. Це такі курси, наприклад, як дозвіл на керування навантажувачами,
перша допомога і подібні речі. На такій роботі, де вже є потрібні сертифікати, там вже і набагато більше платять. Це робота, можна сказати, вже така більш серйозна. Я думаю, що певна частина з моїх глядачів саме такою роботою займається. Тому варто перейти далі. Наступний рівень – це робота, яка вже вимагає або ліцензії, або закінчення якихось курсів. Не таких коротких, там, скажімо, на декілька годин, а таких вже нормальних на декілька місяців, скажімо, там на три, а деякі професії потребують закінчення курсів, які йдуть рік, деякі курси йдуть два і так далі. Там вже є більше цих вимагань. На кожну професію вони займають різний проміжок часу. І, відповідно, на цих роботах вже платять такі досить серйозні гроші. На деяких може це починатися від 50 тисяч, коли у вас досвіду взагалі немає, і доходити там 100-120 тисяч на рік. Ну і така найбільш оплачувана робота, вона вже вимагає всього, що було у перших цих пунктах. Це і ліцензії, і навчання додаткове, і навчання вище, тому там вже платять такі дійсно серйозні гроші. Я у цю тему якби не влазив, тому що, скажімо, перспективи закінчити університет і отримати вищу освіту в Канаді для мене закрита. Максимум, що я можу зробити, це тільки пройти якісь курси, щоб вийти, скажімо так, на набагато кращий рівень, ніж я є зараз. І приблизно так ось виглядає ця структура канадського ринку праці. В принципі, все логічно, нічого такого супер невідомого, чого немає. Це все зрозуміло, якщо ви новоприбули, там приїхали, не знаю, півроку тому, рік тому, англійська у вас ще така слабенька, може вже не така слабка, як була на самому початку, але все ще недостатньо, щоб, скажімо, пройти якийсь курс, то для вас початковим цим етапом буде саме робота там, де вистачить якихось сертифікатів, на отримання яких не буде дуже багато часу потребуватись. Тому, якби на перший час, в принципі, нормальним буде зробити певні сертифікати, які потрібні на таку роботу з цього другого рівня. І на, скажімо, на рік, на півтора у вас буде все більш-менш непогано. І це просто я про це говорю не для того, щоб ви там, не знаю, сказали, що в мене немає перспектив на самий початок. Вони є, але просто в деяких людей є якесь таке везіння, що вони просто приїхали, десь там зв'язки якихось знайомих канадців, і вони отримують, ну, дійсно хорошу роботу. І ще я хочу сказати те, що якщо у вас немає сертифікатів, там ліцензії і так далі, то це не значить, що ви будете дуже мало заробляти. Якщо ви хочете нормально заробляти і взяти там якийсь кредит на житло, там на машину чи ще щось, то тут варіанти два: або чекати, поки, ну, вчити мову, чекати, звісно, поки у вас буде достатній рівень англійської, щоб пройти якісь курси і отримати хорошу роботу, або ж працювати на такій важкій роботі, часами брудні, там де холодно і так далі, можливо, якісь відрядження, і виїжджати, знаєте, не за рахунок високої ставки, що вам за годину дуже багато платять, а саме на тому, що ви працюєте там по 12-14 годин в день. І це такий варіант на перший час. Ну і я хотів би всім порекомендувати, якщо у вас взагалі зараз немає ні сертифікатів, англійська слабка, то спробуйте пройти ось ці от швидкі курси, які там буквально декілька годин займають. Поки ви не можете перейти на більш серйозні курси, то зробіть просто собі ці сертифікати, там взагалі не дуже важко. Можна розібратись зі словником, зробити, пройти теорію, зробити тест. І, скажімо, через рік ви вже будете мати там декілька, 5-6 різних сертифікатів на різні моменти. І вам буде вже набагато легше знайти роботу, коли у вас є і сертифікати, і про закінчення цього швидкого курсу.
і англійська мова буде вже набагато краща, тоді ви вже підійдете до наступного етапу еміграції в Канаді з, так скажімо, з вантажем таким, який вам допоможе у майбутньому. Мій план дій на майбутнє приблизно так само виглядає, що спочатку я розбираюсь зі статусом постійного резидента, потім мені треба змінити роботу на щось краще. Маю надію, що якраз мені моя англійська дозволить пройти вже такі якісь більш серйозні курси і отримати нормальну роботу, вже таку, за яку я зможу сам забезпечити сім'ю, взяти якийсь кредит на житло собі і почати вже будувати своє майбутнє у Канаді і майбутнє своєї сім'ї, якби не зважаючи на зарплату моєї дружини. На сам кінець я б хотів вас попросити про підтримку. Будь ласка, напишіть коментар, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Це мені дуже сильно допомагає і також це дуже сильно мотивує мене, щоб робити нові відео, розбирати якісь нові теми, щоб доносити до вас якусь цікаву інформацію. Це займає так немало часу, я вам так скажу. І теж фінансово я вкладаю в це теж свої гроші особисті, які там економлю. І хотілося б від вас теж побачити якийсь фідбек. І, в принципі, на сьогодні все. Дякую всім за перегляд і до зустрічі у наступному відео.